Ростиславе, чи можна смажити їжу? Скажу сьогодні твердо і хочу сказати це вголос, щоб мене почуло багато людей. Просмажування їжі – це прямий контакт з металом. І коли ви контактуєте, уявіть собі, жива клітинка, жива енергетична клітинка, яка створена, щоб дати вам енергію, дати вам антиоксиданти, вона просто травмується, вбивається. Мені здається, що жарка ще пішла з того моменту, коли багато людей отруювалися м'ясом, м'ясними продуктами. В тому випадку смажити продукти є логічно, оскільки дуже велика кількість бактерій, мертвих клітин, і потрібно якось себе захистити. Але коли ви готуєте все підряд, це є досить таки проблема, оскільки це канцерогенчики маленькі. Розумієте, не лише в м'ясі може бути канцероген, а також овочі, які на перший погляд здається дуже цінним для вас. Тобто створюється своєрідний канцероген. І цей канцероген, він буде впливати на ваші клітини, красти один електрон з ваших здорових клітиночок. Це відбувається з кожним, зі мною, з людьми, які це роблять, з вами може відбуватися. Тому готувати все, що буде перевищувати 50 градусів, уявіть собі, кипіння ще може більш-менш захистити, тобто там 99 градусів, і потім вода випарює. Але якщо ви робите 50 градусів і вище приготування, я не фізик, я не хімік, я просто вам говорю, після 50 градусів потрібно бути дуже обачним, що ця необачність може привести вас до того, що будете збивати свій шлунок, свій кишківник, свій організм повністю. І це нормально. Тому, будь ласка, відповідь, чи я рекомендую щось присмажувати, запікати, не рекомендую. Якщо ваша печінка може нагріватись до 50 градусів для того, щоб продукувати холестерин, значить, мені здається, що це буде достатньою кількістю для обробки продуктів ззовні, для того, щоб вони приходили до вас всередину.